Бойовики Хамас повідомили, що Ізраїль атакував лікарню Аляхлі Араб у секторі Газа, де, можливо, постраждали сотні осіб, тоді як армія Ізраїлю Цахал заявляє, що вибух став наслідком невдалого запуску ракети зі сторони Палестини. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я Хамасу, видання Times of Israel, ізраїльський телеканал Ай-24 та Останалітика Девіда Лісовцева. Згідно із звітом Міністерства охорони здоров'я Хамасу, у вівторок Ізраїль влаштував авіаудар по лікарні у ГАЗі, яка була переповнена пораненими. Вони повідомили, що загиблих може бути принаймні 500, та ще сотні осіб перебувають під завалами. Однак Палестинське міністерство охорони здоров'я стверджує, що в результаті цього інциденту загинуло не менше 200 людей. Речник ізраїльської армії відзначив, що проводиться розслідування щодо цієї інформації. Увечері Цахал звинуватив у запуску ракети палестинську групу Ісламський джихад». За ізраїльським телеканалом ай 24 ця подія може бути результатом невдачі при спробі запуску ракети зі сторони Хамасу. Згідно з думкою останалітиків, на доступних відеозаписах із гази, ймовірно, видно падіння ракети Хамасу, а не наслідки авіаційного удару цахал. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна!